Доброго вечора. Можете поділитися своїм досвідом експлуатації дверей з терморозривом, а також який перший зовнішній шар дверей, можливо, виробник дверей. Дякую, Роман. Я не даю рекомендації по виробникам. Коли я хочу відшутитись, то я кажу, вони мені не платять. Ну, а зазвичай я не даю рекомендації, тому що це все ж таки відповідальність, коли ви даєте якусь рекомендацію. Ось, тому а поняття ідеального виробника, воно дуже таке от, ну, індивідуальне. Тобто у кожного своє поняття якісних дверей, там якісь виробів, я не знаю. Ось. Тому немає сенсу щось там рекомендувати, тим паче, що коли буду дивитися це відео, десь так через 10-15 років, то ця рекомендація, вона не буде актуальна. Зрозуміло, да? Тому ми не будемо розмовляти про виробників. Але все ж таки про двері з терморозривом я скажу. Так, дійсно, в нашому кліматі, тобто це Київ, Україна, так, дуже гарно, дуже, тому що нема ніякої изморозі. В мене взагалі, от, якщо б я міг от взяти зараз камеру і піти вам показати, ви б побачили, що 19, 20, 21, 22, при цьому в 22-му році, отут от в 20 метрах розірвався снаряд від цих дверей, і нічого з ними не сталося. Ось. Тобто нема навіть ніяких ні трещин, ні тріщин, нічого нема. Ну, всі примикання гарні, все гарне. Ну, там тільки сліди від лапи Ремена, тому що ця скотиняка полюбляє відкривати двері своїми лапами, і тому на відкосах можна побачити царапини і, ну, від його когтей, і все. Більше ніякого ущербу у дверей нема. Тобто, дійсно, він невеличкий, чи цей терморозрив, тобто біля там 2-3 міліметрів, але все ж таки справу свою він робить. Якщо є така можливість, ставте двері з терморозривом. Також нагадаю, що я ставлю двері теплий монтаж, тому обов'язково теплий контур, теплі відкоси, всі примикання через спеціальні пластикові підставочки там і так далі, тому подібне. Тобто все, як я розповідав на вебінарі по теплому монтажу дверей. Нагадаю, що ці двері я монтував саморуч, своїми руками, для того, щоб зняти, як це потрібно робити. Але мої хлопці, вони монтують точно також. Тобто так же. Ну, а щоб зняти відео пошагово, як інструкцію, то я знімав сам. Тому підтверджу, терморозрив – це добре. Теплі відкоси, вони повишають температуру біля дверей, роблять її трішки більше, тому нема конденсату на дверей зовсім. В сильні морози десь так, ну, мінус 25-27, такі морози були за ці 4 роки. Ручка дуже така ледяна, тому що там металевий цей стержень проходить наскрізь. Ось, то ручка так, вона навіть така, коли до неї торкається, то відчувається, що вона така замерша, така дебела. Але на неї не було ніякого ні ізморозу, нічого. Тобто теж зовсім нормально в нашому кліматі. Все це було. Ось, по оздобленню зовні. Якщо є можливість, встановлюйте накладку МДФ із м'якої дерев'яно-волокнистої плити, тому що вона додає теплоопіру, тобто двері буде ще тепліше, розумієте? Тому якщо є така можливість, то ставте, буде краще. Звісно, це дорожче, але все ж таки краще. В доміку для хобі в мене двері теж з терморозривом, але там металева, тобто і там, і там метал, тобто просте оздоблення, ну, будинок для хобі. Вона дешевша, ніж двері в будинку, але за три роки експлуатації теж ніяких нарікань нема. Тобто дуже гарно все експлуатується, всі примикання, як на відео я показував, взагалі нема ніяких проблем з дверима. Ось, так що, так, терморозрив на дверях – це гарно.